Росіяни знову відмовилися звільнити українських бранців. Напередодні у Мінську українська сторона запропонувала 27 грудня провести обмін 23/23. Втім, представники Москви на переговорах відкинули ці пропозиції. Як відомо, Росія майже рік блокує питання звільнення українських політв'язнів. За словами представника України у тристоронній контактній групі Євгена Марчука, перемови у Мінську вже понад півроку як стоять на місці, бо Кремль не зацікавлений у деескалації ситуації на Донбасі і не хоче домовлятися з нинішньою українською владою. Напередодні у Білорусі, щоправда, обговорили можливість оголошення перемир'я на новорічні свята та Різдво. Остаточне рішення ухвалять 19 грудня.